Обережно похолодання. На українців найближчими днями чекають сильні морози і снігопади. Щоб не заважати аборигенам, японці вирішили купити безлюдний острів для проведення військових навчань. Життя на лінії вогню. Як знімали українську документальну стрічку «Віддалений гавкіт собак». Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Ольга Торнер. Добрий день. На сході країни майже тиша. Бойовики здійснили один обстріл. Жоден український військовослужбовець не постраждав, повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Найманці відкривали вогонь по опорних пунктах поблизу селища Новотошківське на Луганському напрямку. Застосували гранатомети і стрілецьку зброю. Українські військові вогнем у відповідь знищили двох окупантів. 8 поплічників бойовиків виявили правоохоронці у Слов'янську на Донеччині минулого тижня. Більшість із них раніше вартували на незаконних пропускних пунктах, рили окопи та виконували інші підсобні роботи. Розраховувалися з найманцями продуктами та цигарками. Тепер їм загрожує 8 років позбавлення волі. У поліції наголошують, ті українці, які працювали на окупантів, але не скоювали тяжких злочинів, будуть звільнені від кримінальної відповідальності. Для них діє програма «На тебе чекають удома». Загалом у Слов'янську торік затримали майже 100 бойовиків. У Туреччині ідентифікували тіла 2 українських моряків, які загинули внаслідок аварії судна 2 дні тому. Про це сьогодні повідомив посол України в Туреччині Андрій Сибіга. 7 українців, які постраждали внаслідок інциденту, завтра випишуть з лікарні. Нагадаю, 7 січня неподалік Туреччини через негоду затонуло торгове судно «Вольго-Баль-214». Загинули 6 членів його екіпажу, серед них 4 українців. У Польщі затримали українця, який віз через кордон гармату. Інцидент стався ще 4 січня на прикордонному переході в Дорогуську. За даними прокуратури, 22-річний українець намагався доправити елементи гаубиці у вантажівці без належних документів. Він знав, що перевозив і за що його затримали. Прокурор звернувся до суду з клопотанням заарештувати підозрюваного. Суд застосував відповідний запобіжний захід. Тепер справу розслідує Холмська прокуратура і Агентство внутрішньої безпеки. Жителі села Мошни на Черкащині перекрили трасу державного значення. Усе через аварійність сільської дороги. Уже 3 роки люди просять шляховиків відремонтувати її, бо за весь цей час там не було навіть елементарного ямкового ремонту. З багаттям та гарячим чаєм мешканці Мошин та 2 навколишніх сіл вийшли на велику дорогу. Після численних акцій протесту цю трасу державного значення у напрямку Канева шляховики таке відремонтували. Тепер, кажуть люди, добиватимуться ремонту ділянки у напрямку Корсуня такими ж самими методами. По-іншому нема терпіння. Надоїдає. Влада нас не чує, тому будемо приймати якісь міри. А їду до нас, будемо дивитися, що вони робитимуть. Контролюватимемо цей процес, тому що далі ми не згідні по такій дорозі їздити. Трасу перекривають за напрацьованим сценарієм. Ходять по пішохідному переходу. За лічені хвилини утворюється затор. Аби не гнівити водіїв, проїзд звільняють щопівгодини. Більшість автомобілістів людей підтримують. Відстоявши у черзі, Вадим долає ділянку, через яку і мітингують селяни. На весну я не знаю, що тут буде. Тут нічого просто не останеться. Просто нічого. Тут асфальту нема вже, асфальту нема. Тут самі йоми залишилися і все. У такому стані траса Мошни-Корсунь-Радівка. Вже 3 роки за цей час тут не проводили навіть ямкового ремонту. Люди запевняють, неодноразово звертались до шляховиків і благали зробити бодай щось. У 2018-му щонайменше 5 навколишніх сіл виділили гроші, але область їх витратила на іншу дорогу. Нас обирано 1 300 000, але як вийшло так, що ці кошти нам кажуть, що пішли на цю державну значення дорогу. Я вважаю, що нас оманули, ошукали. А тепер нас кажуть, ви просто нас не поняли. Після 2-ї години перекриття на місце приїхали районні чиновники та керівництво обласної служби автомобільних доріг. На всі закиди людей у заступника начальника служби відповідь готова. Це не літній період і не будівельний сезон. Літо пройшло, дорога що, була в нормальному стані? Чи ви не бачили? Чи що? Я роблю те, що в межах мого фінансування.
Аби відчути якість дорожнього покриття, чиновникам пропонують проїхатись. Навіть родео 40-сантиметровими ямами у заступника керівника служби автомобільних доріг обурення не викликало. Я сказав, скільки у нас по області треба ремонтувати дороги. Ми не вражені, всі знають про цю ситуацію. Ми будемо підсипати там, де глибокі ями. Та про капітальне відновлення мова поки не йде, каже чиновник. До переліку робіт на цей рік ділянку внесли, але рішення про заміну покриття прийматиме лише уряд. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаська область. За тиждень в Україні на кір захворіли 2305 людей. З них понад половина – діти. Уже з початку року від ускладнень цієї недуги одна дитина померла. Такі дані Центру громадського здоров'я МОЗ України. Також там нагадали, що торік в Україні на кір занедужили майже 55 тисяч людей. 16 з них померли від наслідків цього захворювання. Це ті, хто не мав щеплення взагалі або необхідної їхньої кількості. У столиці через грип одну зі шкіл закрили на карантин. Навчання тимчасово припинили у 37 класах. Коли продовжать, поки що невідомо. Нагадаємо, за останній тиждень 2018 року на грип та ГРВІ захворіло близько 190 тисяч українців. Утім, епідемії грипу в Україні немає. А рівень захворюваності, починаючи з цього тижня, знижується, повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я. У Миколаєві учні відмовилися ходити на уроки. Цілий клас морського ліцею оголосив безстрокову акцію протесту. Батьки обурені станом старої будівлі, а умови навчання в ній називають небезпечними. Чи є вихід із цієї ситуації, дізнавалися наші журналісти. Смотрите, яка тріщина йде від криші до вікна, і от в цьому класі дуже великі тріщини внутрі. Пані Олеся проводить нам невеличку екскурсію морським ліцеєм. Самому закладові майже 20 років, а будівлі, яку він займає, більше 100. Свого часу тут була в'язниця. Під час Другої світової гетто нині навчаються діти. На трьох поверхах кілька десятків кабінетів, тріщини і всередині, і ззовні. Є проблеми з водовідведенням. Про ремонт і вчителі, і батьки лише мріють. А капітальний востаннє робили наприкінці 40-х минулого століття. Це я вам показую угли, поражені грибком. Красота такая. Вот здесь вот тоже. И его закрашивают масляной краской, но тем не менее он же ядовитый по-прежнему остается. Ці напівпідвальні приміщення теж класи, ставні, зачинені, світло лише електричне. Без вентиляції діти тут проводять по кілька годин на день. Буфет завжди зачинений, а в спортзалі, що міститься у колишньому амбарі, вище 10 градусів температура не піднімається. На зборах батьки ухвалили рішення, навчатися в таких умовах далі неможливо, і цілий клас тепер не ходить на заняття. Директорка ліцею вважає, що умови для перебування дітей придатні, хоча і визнає, проблеми є. Стелі наші мають тріщини, тому що вони мазані. Якщо ви розумієте, коли виконується така робота, тобто береться глина та сіно, яким будувалася наша стеля, і замазується. Тобто там навіть де-не-де немає навіть дранки. Тобто якщо ця суміш через деякий час висушується, то вона відповідно дає тріщину. Капітальний ремонт робити ніхто не збирається. Споруда орендована, тож попри численні звернення до управління освіти, вкладати гроші в неї не хочуть. Аварійною будівлю теж наразі не визнано. А про переїзд в іншу у закладі мріючи не з перших днів заснування. Міська рада має ще прийняти рішення стосовно нашого подальшого розміщення на наступний рік. Я не можу зараз говорити, чи буде в нас остаточно це приміщення, чи ні, але ми сподіваємося, що воно в нас буде. Батьки показали нам і проблемні арки на фасаді, побоюються, вони можуть впасти будь-якої хвилини, тому вимагають негайно провести експертизу будівлі, а до того часу пускати дітей на навчання не будуть. Галина Якушко, Марина Михайловська, Олексій Уманський, новини телеканал Інтер, Миколаїв. Сильний мороз та снігопади чекають на українців найближчими днями. Про це повідомляють гідрометцентри. Сьогодні синоптики прогнозують сніг на заході, сході та подекуди у центрі України. В день температура може сягнути 8 градусів морозу, а вночі обіцяють до мінус 14. Найхолодніше буде на півночі країни, там прогнози до 16 градусів морозу вночі. У столиці працюють пункти обігріву населення, де можна відпочити і зігрітися. Вони розташовані по всіх районах Києва у приміщеннях комунальних підприємств, лікарень і територіальних центрів соціального обслуговування. Їхні адреси можна знайти на сайті КМДА.
Негода напередодні паралізувала частину шляхів південних та східних областей. Найбільш проблемними були ділянки трас у Запорізькій, Херсонській та Миколаївській областях. Репортаж наших кореспондентів далі. 7 людей, мікроавтобус та машина швидкої на свята ледь не стали заручниками негоди на засніжених трасах Миколаївщини. Невеликий мороз та рясні опади примусили рятувальників та шляховиків перейти на режим підвищеної готовності. Майже 5000 кілометрів засипали спеціальною сумішю. І вдень, і вночі траси чистять трактори та бульдозери. Але на трасі H24 є кілька ділянок, на яких водіїв закликають бути особливо уважними. Це Мегія, населений пункт, бо там спуски не нормативні, не по ДБНам побудовані. А також населений пункт Троїцьке, міст Троїцький, підйом Троїцький. Це ті напрямки, де завжди історично є проблеми через те, що дуже круті спуски, кажу ж, не нормативні, побудовані не по нормативам. І дуже важко проїхати, просипатись, бо як тільки починаються опади, буквально хвилин 20-30 у нас починається там колапс. Поки що закривати дороги в області не планують, хоч синоптики прогнозують опади, а 10 січня очікується ожеледиця. Тож мешканців попереджають бути обачними при плануванні поїздок. Будьте обережними під час перебування на вулиці, а водії максимально уважні за кермом. Обов'язково враховуйте погодні умови, вирушаючи у дальню путь. При нагальній потребі виїзду за межі міст слухайте радіо та ознайомтесь в мережі інтернет за станом проїзду на автошляхах. Засніжило і на Дніпропетровщині. Великих заметів не було, однак не усі траси були проїзними. У Різдвяну ніч сніговий полон потрапили більше 80 автівок. Через замети не могли проїхати машини швидкої допомоги та навіть вантажівки. Деякі витягати з кюветів довелося з допомогою військової техніки. Снігопад триває вже кілька днів. Випало до 30 сантиметрів снігу. Хоча траси для руху транспорту відкриті, рятувальники не радять виїжджати без нагальної потреби. А тим, хто все ж має вирушити у далеку поїздку, рятувальники радять тепло вдягатися, обов'язково зарядити телефони, взяти з собою лопату, трос, запас їжі та термоси з гарячими напоями. Гліб Аврилов, Олена Мандалюк, Марианна Михайловська. Новини телеканал Інтер. Сильні снігопади та рекордні морози, які накрили Європу, вже забрали життя 13 людей. Про першу жертву раптового похолодання повідомили в Румунії. Там замерз 67-річний чоловік. У Норвегії велетенська лавина минулого тижня накрила 4 лижників. Їхні тіла досі не виявили. Рятувально-пошукову операцію ускладнюють погодні умови, погана видимість і сильний вітер. Шансів знайти лижників живими вже немає. Ще принаймні 7 людей загинули напередодні в Альпах Баварії та Австрії, теж через сходження лавини. Смерті від лавин зафіксували й у Швейцарії. Погодна ситуація поки що тільки погіршується, а синоптики прогнозують нові потужніші снігопади. Останніми днями містом пронеслися такі потужні снігопади, що вони не могли не позначитися на житті городян. Ну, найбільш очевидні наслідки – це заблоковані дороги. Снігу так багато, що не кожна машина проїде. Через це люди ні до роботи дістатися не можуть, ні до крамниць по харчі. Сьогодні довелося навіть оголосити перерву у шкільному навчанні. Насамперед, задля безпеки дітей. Навіть з усією нашою снігоприбиральною технікою ми не встигаємо розчищати місто. Майже 160 скасованих вильотів через снігову негоду. У Нідерландах місцева авіакомпанія відклала рейси до Амстердама унаслідок загрози шторму. Метеорологічні служби попередили про прориви вітру до 130 км за годину. Наразі пасажири, які прямували до Амстердама, вимушені чекати на відновлення рейсів просто в аеропортах. Лондонський аеропорт Хітроу відновив роботу після вчорашнього повідомлення про появу дрона над злітно-посадковими смугами. Нині всі рейси відбуваються за узгодженим графіком. Безпілотники над лондонськими литовищами з'являються вже не вперше. 20 грудня вони спричинили хаос в аеропорту Гатвік. Там люди через масове скасування рейсів опинилися у пастці на 32 години. Виявити жартівників, які керували квадрокоптерами дистанційно, правоохоронцям досі не вдалося. Президент США Дональд Трамп на тлі урядової кризи звернувся до нації у прямому ефірі.
Як і очікували, провину за 18-денний шатдаун він поклав на демократів. А ситуацію на кордоні з Мексикою назвав гуманітарною кризою, яку можна подолати лише зведенням стіни. Її, власне, демократи й відмовляються фінансувати. Одразу після виступу голови Білого Дому американські телеканали показали й відповідь демократів Ненсі Пелосі та Чака Шумера. За їхніми словами, Трамп навмисно поглиблює кризу і затягує шатдаун, аби отримати гроші на стіну, що є неефективним та аморальним засобом прикордонної безпеки. Нагадаю, сьогодні вже 19-й день, відколи через незатверджений бюджет у США не працюють уряд і державні установи. Усі американці страждають від неконтрольованої нелегальної імміграції. Вона спустошує ресурси США. Вона призводить до зниження зарплат. У найскрутнішому становищі афроамериканці та іспаномовні американці. Через незаконну міграцію наш південний кордон став шляхопроводом для гігантських обсягів наркотиків. Демократи готові фінансувати розумні і ефективні рішення щодо безпеки на кордонах. Але президент Трамп вперто відкидає усі наші пропозиції через свою нав'язливу ідею змусити американських платників податків витрачати мільярди доларів на дорогу та неефективну стіну. Стіну, яку, згідно з попередніми обіцянками президента, мала фінансувати Мексика. Новим керівником апарату Пентагону призначено Еріка Чунінга. Досі він був заступником помічника міністра оборони з питань промислової політики. Апарат Пентагону Чунінг очолив замість Кевіна Суїні, який пішов у відставку 5 січня. І він, до речі, не єдиний, хто склав свої повноваження. Наприкінці грудня, слідом за очільником Міноборони Джеймсом Меттісом, свою посаду залишила речниця Пентагону Дана Вайт. Сам Меттіс вирішив піти через розбіжності у поглядах із президентом США Дональдом Трампом. Японія вирішила купити безлюдний острів на південному заході країни для проведення спільних з ВМС США навчань за участі палубних літаків та авіаносців. Про це пишуть японські ЗМІ з посиланням на власні джерела. За даними журналістів, острів практично повністю належить приватній девелоперській компанії з Токіо. Укласти з нею договір планують уже цього тижня. А у власність Міноборони Японії острів перейде наприкінці березня. Вартість покупки – приблизно 147 мільйонів доларів. До таких заходів японська влада вдалася через надто гучний шум від навчань. А це викликає невдоволення населення. Євросоюз запроваджує санкції проти розвідувальної служби Ірану. Про це повідомив міністр закордонних справ Данії Андерс Самуельсен. За його словами, основна причина нових обмежень – участь іранської розвідки у змовах з метою вбивств на території Європи. Цей факт наприкінці жовтня оприлюднила розвідслужба Данії. Посилити тиск на Іран мають намір і у Вашингтоні. Про це заявив держсекретар США Майк Помпео під час прес-конференції з міністром закордонних справ Йорданії. Він сказав, зокрема, що Сполучені Штати протидіятимуть Тегерану не тільки у дипломатичному секторі, а й торговельному. Традиції Нового року по-азійськи. Важливий атрибут цього свята у В'єтнамі – ароматичні палички, які місцеві жителі виготовляють власноруч. Їх починають робити за місяць до Нового року, який у країні традиційно святкують 5 лютого. Про рукотворні пахощі та їхнє виготовлення – Єлизавета Журавель. Поки світ зустрічав новий 2019 рік, у В'єтнамі тільки починали активно готуватися до головного свята року. Тет Гуєн Дан – в'єтнамський новий рік, який традиційно відзначають 5 лютого за місячним календарем. За місяць до свята за роботу беруться жителі невеличкого села. Вони виготовляють головний атрибут азіатського нового року – ароматні палички. У селищі, яке вже встигли наректи пахучим, живе родина, яка з покоління в покоління передає та вдосконалює традиційну технологію виготовлення аромопаличок. Моя родина протягом 4 поколінь займається виготовленням пахощів, і зараз я також допомагаю своїй сім'ї. Ароматичні палички мають безліч запахів. Кожну партію виготовляють з урахуванням смаків різних регіонів країни. Так, наприклад, на півночі В'єтнаму надають перевагу квітковим пахощам, тоді як на півдні до святкового столу прийнято запалювати палички з ароматом цитруса.
Такі пахощі – незамінна річ для кожного жителя В'єтнаму. Я, наприклад, полюбляю запалювати палички із трав'яними ароматами або із деревом агара. І ніколи не використовую ті, що мають запах парфумів або якоїсь хімії. Для виготовлення паличок беруть тільки натуральні продукти. Відшліфований бамбук спочатку змащують ефірними оліями, потім вкривають пастою, яку виготовляють перетиранням певних продуктів зі спеціальними травами. Тоді уже готові палички збирають у букети і залишають сушитися просто на узбіччі дороги. Загалом за один такий букет можна виручити близько 145 доларів. Пахощі, які не розкупили до свят, віддають у храми. Єлизавета Журавель, новини, телеканал Інтер. У резиденції Санта-Клауса, що у Фінляндії, поповнення. Там створили крижану долину з культовими казковими персонажами – мумітролями. У долині є парк розваг, невеличкий бар, а також 1,5-метрові скульптури. Усе це з льоду. Головним експонатом став крижаний замок, прикрашений мумітролями. Саме ці химерні створіння є улюбленими казковими персонажами фінських дітлахів. Працюватиме долина аж до серпня. Мінськ очолив топ-10 європейських міст, які варто відвідати 2019 року, за версією британського The Independent. У липні, зазначає видання, у білоруській столиці відбудеться Європіада – багатовидові спортивні змагання. Окрім Мінська, до рейтингу увійшов голландський Роттердам із його ілюмінацією, стріт-артом та кубічними будинками. Третє місце посів іспанський Сіджаз. Місто вважають одним з європейських ЛГБТ-центрів. Також у переліку Рим, Париж, Белград, Венеція та Брістоль, що у Великій Британії. Документальна стрічка про війну на Донбасі, головним героєм якої є 10-річний хлопець, що живе на сході України, потрапила у шорт-лист премії «Оскар». Віддалений гавкіт собак, така її назва, отримала майже уже 25 різних кінопремій. Про фільм та емоції головних героїв розповість Гліб Гаврилов. Це історія про хлопчика, який разом з бабусею живе на лінії вогню. Для Олега, головного героя фільму, ця роль стала першим акторським досвідом. Хлопець говорить, труднощі були, проте згадує про них з усмішкою. Спочатку було трудно не дивитися на камеру, ну і взагалі ти відчував якийсь дискомфорт, що рядом тебе знімають, а потім вже стало легко, як звичайно живеш і все. Зніматися Олегу сподобалось, бо хлопець грав самого себе, розповідав глядачеві, яким є життя поруч з війною і про те, що навіть тут бувають радощі. Ці отривки є в фільмі, коли ми там ходили на рибалку з ним, бігали, там по траві качалися, бісилися. Ну, це було круто і весело. Бабуся Олега, яка також брала участь у зйомках, розповідає, на головну роль режисери довго не могли підібрати виконавці. Її 10-річного онука як претендента спочатку навіть не розглядали, шукали старшого. Утім, коли режисер поспілкувався з хлопчиком, зрозумів, він саме той, що треба. Коли Саймон задав Олегу, він задавав всім дітям один вопрос. І, ну, йому як-то не підходили, ну, як-то не дуже подобалися відповіді, як діти. Ну, діти по-разному відповідали, по-дітськи. А Олег ответил очень, ну, как бы по-взрослому. Его затронули эти слова. Ну, он сказал, это мой герой. Ані головні герої фільму, ані творці не могли уявити, що стрічка посяде перше місце у кіноконкурсах. А коли її номінували на найпрестижніші нагороди світового кінематографа, кажуть, були неабияк вражені. У нас, звісно, був шок, приємний шок, тому що, ну, мы вообще не думали, что мы куда-то попадем, какую-то победу завоюем. А тут дошли до такого уровня. Был шок, мы там очень рады были. Чи завоює стрічка Оскара, якого так чекають її головні герої, стане відомо незабаром. Переможців кінопремії оголосять вже за місяць. Гліб Гаврилов, Володимир Дєдов, новини, телеканал Інтер. У Львові звіздарі з різних куточків України відзначили Різдво традиційною урочистою ходою. Сотні учасників фестивалю пронесли понад 150 різноманітних зірок, а також виконували різдвяні пісні у супроводі карпатської трембіти. Головним символом цьогорічної ходи є зірка-берегиня. На її 12 променях зображені українські жінки з різних регіонів, які символічно рушниками стелять світлу долю України. До святкової ходи приєдналися й іноземні гості з Туреччини, Польщі та Грузії.
Такими були головні події на цей час. Більше новин у вечірньому випуску. Я бажаю вам гарного, продуктивного дня і прощаюся з вами до завтра.